Співробітники Служби безпеки України викрили у Прилуцькому районі адміністратора антиукраїнських спільнот у соцмережах. Зловмисник поширював матеріали, що закликали до змін меж території України, повалення конституційного ладу і пропагували діяльність терористичних організацій. Під час проведення слідчих дій за місцем проживання адміністратора співробітники Служби безпеки виявили комп'ютерну техніку та мобільні пристрої із доказами здійснення антиукраїнської діяльності. Дії зловмисника кваліфіковані за статтею 110 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років. Тривають невідкладні слідчі дії.